Доброго дня! Продовжуємо інформувати громадськість щодо реалізації програми її відновлення на території Житомирської області. Наразі в області налічується 4814 об'єктів, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії. На сьогодні відновлено 2529 об'єктів, в тому числі відновлено 2277 об'єктів житлового фонду. На сьогодні до реєстру внесено 3299 пошкоджених і знищених об'єктів, з них 2955 – це об'єкти житлового фонду. А саме приватні житлові будинки, квартири та житлові приміщення. Обласною військовою адміністрацією постійно проводиться робота з територіальними громадами щодо необхідності внесення всіх пошкоджених об'єктів в реєстр пошкоджених і знищених об'єктів. При цьому наголошується на повному та коректному внесенні даних щодо цих об'єктів. У всіх 24 громадах, де зафіксовано пошкодження житлового фонду, створено комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. На час використання електронної публічної послуги її відновлення громадянами подано 397 заяв на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження в різних громадах області. Власники 227 пошкоджених осель вже отримали на свої карткові рахунки кошти на загальну суму 21 мільйон гривень. Звертаю увагу сільських, селищних, міських голів на необхідності дотримання нормативно визначеного 30-денного терміну розгляду заяв. Голови територіальних громад проінформовані, що до несвоєчасний розгляд комісіями поданих заяв буде тягнути за собою адміністративну відповідальність голів цих громад та посадових осіб місцевого самоврядування, відповідальних за опрацювання заяв відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та інших законів. Наразі 22 нових заяви очікують обробки. Крім того, нагадую, що з 1 серпня 2023 року стартував новий етап програми «Є-відновлення», і українці мають можливість отримати компенсацію за зруйноване житло та придбати нову домівку у забудовника чи на вторинному ринку. Вже подано 31 заяву на компенсацію за зруйноване житло. 18 заяв подано жителями Житомирської територіальної громади, 5 заяв жителями Малинської територіальної громади, по 3 заяви від жителів Народицької та Овруцької територіальних громад та по одній заяві від Брусилівської та Станишівської територіальних громади. Також хочу звернутися до громадян, в яких пошкоджено або зруйновано житло внаслідок російського вторгнення. Не зволікайте і подавайте заяви на портал «Дія», щоб отримати кошти на ремонт пошкодженого або зруйнованого житла. Дякую, все буде Україна.